Вермишель быстрого приготовления со вкусом борща. Вы такое можете себе представить? Почему-то украинцы не догадались до такого, а поляки догадались. Кухня польска. Ой. Вот. Вот в этом отельчике я остановилась в городе Жешув. И там где-то с той стороны находится аэропорт. А с той стороны находится Жешув. Доброго ранку, друзі! Сьогодні 11 листопада. І я нарешті виспалась, тому що я знаходжусь в Польщі. І мій шлях буде пролягати дуже-дуже далеко. Про все це я покажу у відео. Дивіться. Я тимчасово виїхала для того, щоб пожити в умовах нормального життя, тому що жити при війні в мене не виходить. Можливо, є такі люди, які... Я взагалі не розумію, як люди можуть під обстрілами нормально якось жити, якось планувати своє життя. Це неможливо. Останнім часом в Києві повітряні тривоги майже кожного дня. Вимикають електрику 3 рази на день. Можна сказати, що не вимикають електрику, а вмикають електрику пару разів на день, щоб можна було підзарядити свої мобільні телефони, ну і щось зробити по господарству. Дуже важко жити в таких умовах, особливо, коли розумієш, що зараз прийде зима. І коли навіть я від'їжджала, то в мене навіть не було опалення. Ну, ось така ситуація. Росіяни, звісно, програють на полі бою, і тому вони роблять ставку на тероризм, тому що ракети, які падають в об'єкти цивільної інфраструктури, це не є війна, це тероризм. Ось. От такі справи. Буду далі показувати, куди я їду, на чому їду. Ну, буду намагатися показувати, тому що коли я виїжджала із України, чесно кажучи, я була настільки втомлена, що в мене не було сил нічого знімати і бажання не було. Це я тільки перший раз виспалася. Дякую, що ви дивитесь. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду далі продовжувати. Ну, тут такий бардачок. Іду, в общем, позавтракати. Так я записываю рейс. Здравствуйте. Красота. Господи, как же это хорошо жить без войны. Только один день я всего здесь, в мирном городе, и я уже чувствую себя отдохнувшей. Скорее бы закончилась война. Все, покидаю этот отель, вызвала такси, еду в аэропорт.
вперше в такому маленькому літочку тут лише по 2 сидіння з кожного боку. Вже ж не 6 рядів, а 4. Зараз намагаюся знайти мій багаж, оскільки дуже-дуже великий аеропорт. Це мені потрібно знайти багаж рейсу 3808. Що тут у нас? 3808. О! Це тут він має бути? А чого він не працює? А, ось він. Ось мій чемоданчик. Уже всі все позабирали, це я остання. Ось мій гарний чемодан. Ура! Ой. Виявилося все дуже-дуже просто. Все, поїхали. Він сказав, поїхали і махнув рукою. А де ж 509? Ось все. 509. Так, куди ж його прикладати? Ось так дивно. Це так його прикладати? Так, зайшла. Тепер треба сюди її ставити. Так. О. І все. І є світло. Так. Що тут? Краса неймовірна. О. Можна так закрити, щоб ніхто не зайшов. Вау. Все по-королевськи. Водичка. Велике зеркало. Ух ти. Значить, крісло є. А, ура, робочий стіл. Ура. Фух, аж полегшало. 3 дні я тут буду. Так. А тут туалет, я так розумію. Ванна. Мама мія, як же тут включити? Тут? Ні, не тут. А де ж тут включається? Світло. Ага, ось, мабуть. А, точно. А це? О, а це що? Шкаф у ванні. Боже, халат. Вперше. Головне, тут який розмір? Не видно. Немає розміру. Безрозмірний. Блін, з халатиком. Утюг. А це для цього, для сумки. Чомусь шкаф знаходиться у ванні. Так, тут туалет.
Охренеть, есть и душ, и ванная. Надеюсь, есть горячая вода. Круто. Вот это да. Дивіться, які ці штучки класні. Я розумію, що це гаряча, це холодна, а це що? Перемикати щось в душі, мабуть. Ну, щось перемикати. А, поняла, перемикати з цього душа на той. Ось для чого це. Ось такі справи непогані. А це що? Я навіть не можу здогадатися. Ну, телефон в туалеті, звісно, де ж йому ще бути? Може, це типа кнопка, красна кнопка на Москву? Нажимаєш, і ракета на Москву полетіла. Ось. Мило. Мило. Це що? Крема. А, крем, наверное, какой-то. Так. Увеличительное стекло, чтобы давить прыщики. А, ну, наслаждаемся жизнью по-королевски. Royal Life. Вот так. И, кстати, пахнет свежестью. Вот нету такого, как в отелях, которые, ну, немножко такие уже временем побитые. Ну, тут этот отель, я так понимаю, старый, но в нем довольно свежо. Ну, конечно, за счет кондиционера. Все, выключаю. Попыталась я, знаете, что найти продуктовый магазин, потому что с дороги хочется что-нибудь поесть. Я не люблю всякие рестораны, разве что быстрого питания. Оказывается, сегодня День независимости в Польше, и это повод для того, чтобы не работали продуктовые магазины. Вот оно, мирное время. Яке щастя, Херсон звільнений. Хотіли вони спробувати херсонську ягоду, а отримали по самі херсонські помідорки. Бувайте, русня! У Варшаві є болт-велосипеди, електровелосипеди, але я не буду на ньому їздити, мені подобаються самокати, і вони тут є.
Смотрите, совсем людей не боитесь. Да? Красавцы. Вообще не боятся. Такое впечатление. Сейчас поглажу. Вермишель быстрого приготовления со вкусом борща. Вы такое можете себе представить? Почему-то украинцы не догадались до такого. А поляки догадались. Кухня польска. Ой. Вот. Да, я это кощунство сделала. Мивина со вкусом борща. Вот она запарится. Не было у меня никакой тарелочки. Нашла чайничек для молока. Прям самой смешно. Мивина со вкусом борща в чайничке для молока. Запарилося моє кощунство. Ось. А ви знаєте, з чайника, мабуть, зручно їсти. Так береш і через носик бульйон з'їдаєш, то все вже вилкою. І собі згадуєш, який борщ на смак. Ось. Смачного!